Історія, яка сколихнула всю країну. Про семирічну Машу Борисову з Херсонщини, яку шукали 4 доби і правоохоронці, і селяни, і родичі, і волонтери, та знайшли убитою. Хто скоїв страшний злочин у невеличкому тихому селі? Зараз допитують і перевіряють на поліграфі усіх. Більше про цю трагедію далі. Поліція, Нацгвардія, кінологи, волонтери Червоного Хреста та професійні групи пошуковців прочісують буквально по міліметру село Щасливе та його околиці. У неділю ввечері тут зникла 7-річна Маша Борисова. Гралася на вулиці з друзями, а ввечері не повернулася додому. Я в 5 годин ще її бачила. Потім додому зайшла, занесла дрова, підложила печку. 5:30. Я вже її не наблюдала. Усе сталося в неділю. Діти розповідають, Маша весь день чекала на батька, який обіцяв їй привезти подарунок. Пізніше свідки вже повідомили, що дівчина пішла на автобусну зупинку його зустріти. А ось куди ділася потім, ніхто не бачив. В той час вночі з неділі на понеділок, коли шукали дівчинку з собаками, вони взяли слід до траси, де зупинка. І там закінчилося. Викрала автівку і поїхала сама на громадському транспорті. Втекла на канал, загубилася в полі або застрягла в занедбаній будівлі. Версій у місцевих було чимало. І кожну з них відпрацьовували правоохоронці. Тим часом до пошуку долучалося дедалі більше добровольців. Люди з різних куточків України гуртувалися в соцмережах та приїжджали в Щасливе допомогти. У нас є, звісно, вже і квадрокоптер, який ми теж прочесуємо, і у всіх ребят. Всі приїхали групи, оснащені зі своїми раціями, зі своїми квадрокоптерами, щоб все зверху знімки зробити. І, звісно, прочесуємо совместно з поліцією, обозначає нам локацію. За 4 дні село, навколишню територію і навіть звалище оглянули по декілька разів. Опитали мешканців усіх будинків та перевізників. Орієнтування розіслали по різних містах України. Втім, безрезультатно. Жодних слідів. І ось у четвер моторошна знахідка. Була виявлена труп малолітньої Марії Борисової в одній із господарських споруд поблизу від місця її мешкання. Дитина так була одягнена в верхньому одязі, як вона покинула місце мешкання, так і її виявили. Це перший випадок. Перший випадок, і все село в шокі. Просто в шокі. Пізніше судмедексперти встановили, що дитину було задушено і зґвалтовано, а тіло заховали в мішок. Його, ймовірно, підкинули до сараю, адже раніше це місце правоохоронці вже перевіряли. Поліцейські вживають всіх заходів щодо розкриття вказаного злочину. На даний час проводяться оперативно-розшукові заходи та слідчі дії, які не можемо розголошувати з метою зібрання всіх доказів для підтвердження вини підозрюваного. Зараз правоохоронці відпрацьовують версії та підозрюваних. Чи це ближні коло родини, чи не місцеві, поки що не розголошують. Достеменно відомо, що вбили дитину не в день, коли знайшли, а раніше, ще 7 березня. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область.